Вітаю, це Західнет новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні у нас спеціальний випуск, у якому ми вшановуємо пам'ять про наших героїв-захисників. У Львові родинам бійців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила вручили ордени «Хрест Героя». Уже традиційно 24-ка щомісяця збирає у гарнізонному храмі Львова рідних тих військових, які служили у королівській бригаді і загинули у боях проти російських окупантів. Будемо продовжувати надалі ці заходи щомісячно. Плануємо так, щоб вшанувати пам'ять всіх наших полеглих хлопців, які і дівчат, які віддали своє життя за незалежність України. Родинам полеглих військових вручають нагороду «Хрест Героя». Її запровадили саме у 24-й бригаді, аби вшанувати чин і пам'ять про кожного, хто повернувся із поля бою на щиті. Цей орден пов'язаний з традицією нагород Української Народної Республіки і відзнака візуально схожа на хрест Петлюри. Перейняти таку ініціативу вже вирішили й інші бригади ЗСУ. Нашу ініціативу зараз підхопила 128-ма Закарпатська гірсько-штурмова бригада. Вони також на початок жовтня планують провести в себе нагородження. Я думаю, що і інші частини оперативного командування «Захід» підтягнуться до такої ініціативи. Вперше нагородження і вшанування пам'яті полеглих героїв із 24-ї бригади відбулося 14 березня цього року на День добровольця. Сьогодні ж особлива подія відбулася уже в Сьоме. Загалом у бригаді посмертно відзначили уже близько 350 бійців. Рідні героїв розповідають, що ці нагороди дуже важливі для них. На жаль, це дуже болюче питання, він воював дуже мало. Він буквально, його прикомандирували до 24-ї бригади 11 травня, а 22 травня він уже загинув. Він не чекав повістки, а він рахував це приниженням, щоб йому приносили повістку. Він сам пішов. Він пішов добровольцем у минулому році. Спочатку був рік тут у Львові, а з кінця березня поїхав на схід, захищав Донецький напрямок і там загинув. Захищає, тобто пішов на евакуацію пораненого, а сам загинув. Насамперед означає, що мій брат воїн, і мені приємно, що йому дадуть цю нагороду. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила у цій війні пройшла випробування найважчими битвами – Запопасну, Сєвєродонецьк і Соледар. Її військові брали участь у звільненні Херсона, а зараз виганяють окупантів із нашої землі на Донецькому напрямку. Слава героям і світла пам'ять нашим захисникам!